Доброго всім ранку вдома. В Україні стартує проєкт безоплатної допомоги військовослужбовцям зі складними дефектами суглобів та кісток із застосуванням сучасних технологій. Всі деталі дізнаємося від медичного директора багатопрофільного діагностично-лікувального центру «Мірум» Андрія Олексійовича Масика. Вітаю! Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, для початку взагалі про ситуацію з цією медичною проблемою зараз в нашій країні і про те, наскільки цей проєкт є актуальним. Дивіться, спочатку великого повномасштабного вторгнення кількість військових, які постраждали під час бойових дій, виросло в рази. Якщо ми говоримо про початок агресії Російської Федерації до України, починаючи з 2014 року, ця війна йшла так потроху, але от на зараз цих військових набагато більше. І так звані військові з ампутаціями кінцівок, виросла кількість їх виросла в рази. Для прикладу, мені приводили військові медики знайомі такі цифри, що тільки в одній із лікарень, яка відповідає за евакуацію, тільки з одного невеликого військового регіону, а це на Бахмуті, в місяць в них десь біля 300 людей проходить з ампутаціями кінцівок. В загальному вони сказали, що якщо пододавати в середньому на рік, тому що місяць від місяця трошки активніші бойові дії, трошки менше, в загальному ця цифра десь біля 6 тисяч в рік – це людей з ампутаціями. Зрозуміло, ампутації можуть бути різними. Вони можуть бути на рівні там тільки одного пальця, тільки кісті. Але є й ампутації, які є досить високими, коли втрачається повністю кінцівка і довжина її становить там буквально декілька сантиметрів. Проте залишок кістки все-таки залишається, наприклад, це стегнова кістка або великогомілкова або плечова кістка, і вони дозволяють вживити туди сучасні протези, які би може за допомогою яких людина може абсолютно нормально функціонувати, тобто виконувати цією рукою якісь функції. Так, це не буде там випилювання лобзиком або дуже якісь мілка моторика. Проте це будуть функції цієї кінцівки, будуть збережені наскільки це буде зручно для цього військового. Тобто він може, якщо це рука, це може брати чашку, він може там взяти кусочок хліба, він може повноцінно їсти нею і так далі. Точно так само, як з такими протезами на нозі. Наприклад, є вже приклад, такий пацієнт повноцінно нормально їздить автомобілем на тому ж рівні, на якому він їздив до того, як втратив цю кінцівку під час війни. Тобто, коли ми кажемо про складні дефекти суглобів та кісток, йдеться про ампутовані кінцівки і про Так, їхнє безумовно. протезування, тобто це проєкт із протезування. Так, це проєкт із протезування. На нашій базі, на базі нашої клініки, створений центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. Складне ендопротезування – це штука, яка робиться не, ну, як складне, це не просте, так? Просте ендопротезування і зараз використовується у звичайних цивільних людей. І це вже не рік і не 5 років. Це ендопротези коліна, ендопротези кульшового суглобу ні для кого зараз не новина. Так, вони затратні, так, вони коштують грошей, але вони є рішенням для тих людей, які мають абсолютні обмеження функціонування цієї кінцівки. Проте на зараз для тих людей, які втрачають цю кінцівку, розроблені от такі остеоінтегративні протези, коли сам кусочок протезу, металева як частина, вживлюється в саму кістку. Ми всі знайомі з протезами, які знімаються, тобто мають гільзу, та, в яку опускається залишок кінцівки, і так, це повноцінний протез. Проте цей протез, який остеоінтегративний, є кращим, функціональнішим і зручнішим для пацієнта. Так, він має, його встановлення мають певні покази. Так, він трохи складний в догляді. Проте це, ну, достатньо класне рішення для тих пацієнтів, які мають дуже високі ампутації, для яких не підходить
варіант, скажімо, цього використання протеза стандартного з гільзою. Тобто, коли ми говоримо про сучасні технології, йдеться про технології, завдяки яким можна поставити саме ці, якщо я правильно запам'ятала, ендоінтеграційні протези, да? Остеоінтегративні, да, ми маємо Остеоінтегративні. остоінтегративні. Так, це достатньо сучасна техніка. Наскільки вони для нас є новими, для наших медзакладів, для української Наскільки мені медицини? відомо, тут, звичайно, треба чітко питати спеціалістів, засновників цього центру, але я вам скажу, що це достатньо нова технологія, вона і в світі достатньо нова, вона розвивається всього декілька років, має повноцінного вживлення. Скажімо, для України є вже досвід, вже був установлений такий протез в одній із клінік України, і нас зараз ми сподіваємося продовжити ту роботу, тому що ми запрошуємо колег з-за кордону, які вже це використовують декілька років в своїй практиці. Вони вже, як скажемо, корифеї цього. Ми поки що тільки починаємо це робити. Проте сподіваюся, що це буде ширше і ширше. Хто фінансує проєкт цієї безоплатної допомоги військовослужбовцям? На даний момент цей проект, який реалізується на базі нашої клініки, фінансується фондом Центр спасіння життя. Тобто в планах є реалізувати цей проєкт і на базі інших медзакладів, чи поки що він виглядає так і Ні, більш поки що якихось. центр, я зрозумів, поки що центр складного ендопротезування, він поки що реалізований тільки на базі нашої клініки. Ми, я думаю, опрацюємо, катаємо цю технологію у нас достатньо багато разів для того, щоб можна було поширити цю технологію і на інші заклади. Звичайно, хотілося б підтримки держави, тому що ця технологія достатньо затратна, і я розумію, що, можливо, військові і можуть для військових зібрати такі кошти, проте вони достатньо великі, і дякую Центру спасіння життя за те, що вони знаходять цих бійців, які потребують таких певних показах, потребують на таких такого ендопротезування і фінансують ці видатки. Тобто будемо оптимістично сподіватися, що це пілотний проєкт, який буде з часом масштабований, Так, але зараз безумовно. зичимо, Хотілося би безумовно, так. вам успіху. А от, до речі, про військових, які можуть взяти участь в проєкті, отримати цю допомогу безкоштовно. Скільки їх заплановано? Чи може на який термін запланований цей проєкт? Чи є якісь ліміти, власне, обмеження? І хто ці люди? Дивіться, Тобто їх саме зрозумів. фонд, да, підбирає? Так, безумовно, підбор цих людей виконується Центром спасіння життя. Вони підбирають їх, і правило, це вони мають свої якісь напрямки і канали збору інформації про цих людей, і вони вже ми вже бачимо їх, скажімо, як пацієнтів, які поступають до нас в клініку. Перед тим, як вже приймається рішення про поступлення, збирається в нас внутрішній такий якби невеликий консіліум з травматологів, які будуть в майбутньому проводити це ендопротезування. Вони вивчають медичну документацію, рентгенівські знімки, комп'ютерну томографію, кінцівки і вирішують, чи взагалі це можливо. В принципі, ця технологія може цей відбір може тривати і не один день, і не один тиждень, і можливо, і місяці. Все залежить від того, наскільки є інфікованою рана, яка залишається, чи є вона взагалі, чи була взагалі інфікована. Ну, практично всі рани військові є інфікованими в будь-якому випадку. Проте ефект від лікування колег на попередніх етапах може бути прекрасним, а може бути і не дуже, тому що це не завжди залежить від них, це залежить все-таки від об'єму тої рани, які отримують військові під час бойових дій. І плюс ми стараємося індивідуально підійти до кожного з пацієнтів, тому що для кожного із них створюється 3D-модель, ну, реальна 3D-модель їх кісток і їх залишків, і після того тільки створюється сам протез. Як він буде виглядати, як він вставиться в цю кістку, яка буде довжина його. Тобто це все
попередньо моделюється. Це все спеціально потім друкується на 3D-принтері, щоб побачити, як це виглядає. Після того ці ендопротези вже робляться на такому ж 3D-принтері, але з титану. То вже ті, які будуть вживлятися. Тобто ця технологія не отак взяв з полки ендопротез, вживив пацієнту, все, далі, давайте, далі, давайте, далі. Технологія тільки обкатується. І тому ну, це займає певний час. Тому і Центр спасіння життя підбирає цих пацієнтів з розрахунку на того, де є поки що простіші випадки, безумовно, надалі переходити до якихось складніших. В етері «Ранку вдома» медичний директор багатопрофільного діагностично-лікувального центру «Міром» Андрій Олексійович Масик. Зичимо усіляких успіхів проєкту безоплатної допомоги військовослужбовцям зі складними дефектами суглобів та кісток із застосуванням сучасних технологій. Дякуємо за те, що ви про них нам розповіли, про сучасні можливості медицини і про те, що наші хлопці і дівчата отримують таку можливість зберігати якість життя після того, як вони його втрачають, захищаючи наше життя. Дякуємо вам за візит. Доброго вам ранку і вдалого дня. Дякую.